Вітаю усіх. Сьогодні знову на зв'язку Марія Воробець і Анатолій Кондратєв. І розпочнемо ми з відповіді на запитання наших глядачів. У нас є новий дописувач Микола Пономаренко, який задає таке запитання. Пані Марія, вчіться ясно пояснювати те, що ви говорите, біліберда, а не ясний виклад думки. Ми вчора вже говорили частково, після того, як ми пояснили, що таке абсолют, що таке ядро, то ясно, що це незрозуміла інформація для багатьох людей. Я спочатку трошки такі зроблю. Є багато таких речей, коли ви потрапляєте, скажімо, в медитативний стан, то те, що ви до цього бачили, ви там бачите зовсім інше. До цього ніяких слів немає в нашому словниковому запасі, щоб пояснити. І того доводиться часто підбирати якісь слова, щоб це з'ясувати. Що можна порекомендувати, якщо ви хочете дійсно зрозуміти те, про що йдеться, то треба би вам цю передачу послухати декілька разів. Того, що ми знаємо, що інформація, вона фізично змінює мозок. Вона розлажує певні зморшки в ньому, там звивини, і інші звивини з'являються. Тобто з'являються інші цепочки нейронів, які по-другому сприймають будь-яку інформацію. І тому я би вам рекомендував послухати цю передачу раз, два, можливо, навіть 10 разів, для того, щоб вам якось дійшло та інформація. Дякую за запитання. Є такі слова у Гамліта, Шекспіра. О, як багато другого раціо, ще не чудес невідомо нашим мудрецям. Хтось із науковців пояснив чітко і ясно, що таке електрика. Хтось із науковців чітко і ясно пояснив, що таке хмари. Все вже те, що пояснено, все вже зрозуміло, що це не так. Хтось чітко і ясно пояснив, що таке квантова механіка з любих точок зору. Я пам'ятаю, відомий один фізик розповідав, як він приніс свої досліди своєму вчителю, хорошому фізику, який каже: «Хлопче, іди геть звідси, мені це ніколи не буде зрозуміло, це для мене не існує». Хочеться таким віршом, який написаний ще дуже десь в юності, коли ще не було відомо ні езотеричної літератури, ні філософії і так далі. Читаю я життя з хмарини, що над світом, з ясності неба, з мудрості зірок, з розуму сонця, з плоду, що читає цвітом, все суще і неземне, і в світ, і в цвіт, як в колосок, все входить, все вміщає, душа і колоска, і вся земна душа. Тобто це закладено всередину, і коли воно є, оцей дух, людина одухотворена, вона бачить світ, так би мовити, по-іншому. Ви колись спробували пояснювати музику Шнітке, Моцарта, «Чорний квадрат» Малевича, чи навіть Джоконду? Ні, ну тут можна, ну, ще такий приклад є. Наприклад, як можна сліпому пояснити, який був від природи сліпим, наприклад, що таке зелений колір, чи синій, чи червоний, чим вони один від одного відрізняються. А ми намагаємося от зараз цю інформацію донести до людей, які були спали багато років. І вони перше починають цікавитися цим. І того так важко дається, того, що слів немає, щоб це пояснити цим людям. Немає. Поки що термінологій для того, щоб пояснити, знаєте що, от таку річ, коли маленькою дитиною, як мої батьки могли пояснити, дитина коли спала, вони заходять в кімнату, дивляться, а колиска була така, і, значить, реберця, оці дерев'яні, вони були густо, сантиметрів 10, приходять, а дитини голова За реберцями. Дитина спить так поперек ліжка, голова за реберцями. Там шия дуже важко не поміщується, а голова як туди влізла. Ну, батькам довелося ламати колиску. Тобто, розумієте, є такі речі, які неможливо пояснити ніякими законами фізики і так далі. Із термінології поки що наука нічого ще не пояснила. Тому те, що відбувається у світі зараз,
те, що водень там, атом водню став там менший, ще щось, це тільки спробують намагати пояснити, що таке енергія. А тим більше, коли свідомість людини знаходиться за межами матерії, той, хто пізнав дух, він з тієї, якби з вивернутої сторони говорить. І тому це неможливо. Отже, ну, це питання цікаве, звичайно, що і дуже важко це ми намагаємося тільки пояснити, що і так далі. Ну, в духовному світі нема слів. І духовний світ не роздільний. Слова роздільні, щось лінійне. Тобто слова і текст, він лінійний, він протяжний. А людина, котра знаходиться в теперішньому моменті, от є такий, така розповідь Льва Толстого, дуже цікава, до речі. Просто Лев Толстой був дуже потрясаючою людиною духовною, який просто неймовірні речі описував, тому що він був в них, він знав це. І, значить, там така розповідь про, коли на острові знаходились три старці. І мудреці, значить, ті, що якісь священники хотіли до них потрапити. І ну, якимось чином вони там туди потрапили, все, почали їх вчити, цих старців, молитви. Один священник почав вчити вперто молитви, молитися. Моліться, будете тоді мудріші, коли ви будете молитися, він так їм пояснював старцям. Потім вони відплили від цього острова, цей священник. І, ну, вже там пройшов час, вони вже далеко були, і дивляться, а по хвилях біжуть ті старці, духовні люди. Вони доганяють цю лодку, на якій плив священник, і кажуть, що... Отець Олександр, на этом островке трое святых живут. А что за народ? Монахи? Да нет, рыбаки. Не верю я в эти россказни. Откуда нынче святым-то взяться их и в монастырях-то не сыскать? А вы мне про обычных рыбаков рассказываете. Благословите, батюшка. Бог благословит. Добрый день. Люди добрые, рассказывали мне, что где-то тут святые живут. Где? На этом острове. Одни мы тут живем, святых не видали. А как молитесь, главное? Да какие мы молитвенники? Учили азбуки ведьм. Да и то не выучили. Да только знаем, что на небе есть Святая Троица. Бог Отец, Бог Сын и Бог Святой Дух. И нас трое. Да мы никаких молитв не знали. И сами придумали молитву. Сами? Трое вас и трое нас. Господи, помилуй нас. Нет, неправильно. Вот какую молитву надо читать. Отче наш называется. Отче наш, иже еси на небесе, да святится имя Твое, да приидет царствие Твое. Я говорю, какие еще люди есть на Святой Руси? Чудаки. Святые. Да какие святые? Простые да набожные. Дивны дела Твои, Господи. Господи, помилуй. Господи. Отче, отче, молитву забыли. Что там после «да святится имя Твое»? Давай снова учить. Я уже 50 лет как монах. У престола Божия стою, облачен от Бога властью священства, все молитвы знаю. Но бегать по морю я не умею, не пробежать мне. А вы только и знаете, трое нас да трое вас, Господи, помилуй нас. Но у вас
чисте серце. Ви розумієте, поки ми повторяли вашу молитву, доти ми її пам'ятали. А як тільки ми зупинилися повторяти, вона відразу розсипалась. Тобто людина, котра живе в теперішньому моменті, в неї просто нема думок. От він каже, ясно, думку. Думку ще треба. Тобто це зовсім інше сприйняття. І таке сприйняття є у таких глибоко творчих людей, котрі зараз от в цьому моменті творять це прекрасне мистецтво. Бах, Моцарт, Бетховен, там, хто чує музику. А музика – це є те, що передає нам цей духовний світ цими звуками. І це прекрасно. Анатолій. Я дуже добре знаю Миколу Пономаренка, він навіть у мене був вдома. Я не хочу його обговорювати тут, бо ми з ним такі друзі, що навіть один одного в інтернеті обзиваємо паскудними словами. Чуєте? Поганими словами. Але ми друзі. Але ми друзі. Так от, Коля, обов'язково візьми, послухай Харрісона «While my guitar gently weeps». Ти зрозумієш, що до чого і як. Світ спить. Світ спить. І я тобі раджу прокидатись. Дякую. Так, ну так, у нас тут, ну, я не знаю, ну, у нас тут є, ну, бачите, якщо митці творять, вони теж знаходяться в каналі, ті ж самі старці, вони на зв'язку, вони знаходяться в єдності, і таким чином вони сприймають інформацію не думкою, не мозком, а ну, відразу чисту інформацію і передають її. І ви можете, наприклад, подивитися, от у нас там на каналі є фільм, називається «Сонце над Борисфеном». Його зняв своїм коштом один український художник відомий, Володимир Гарбуз. І там він своїми думками поділяє, думаю, вам цей фільм сподобається взагалі, український такий насправжній фільм. І там ви побачите, є моменти, коли він творить свої твори, ви побачите, яка енергія з нього пре, він не відає, що творить, він просто... Ну, видається весь в своєму потоці, і він просто, ну, цими фарбами створить свої твори. І я тоді перший раз, коли побачив, як він це робить, я зрозумів, що таке писати картину, да, не малювати, як от ви казали, ну, у нас раніше. І от якби людина, оця, що задає це питання, чула, відчувала цю енергію, а це потрібно вчитися, тому що ця енергія саме, вона зцілює біологічне тіло, фізичне тіло. А от та енергія, якою написав текст, оце запитання людину, ота енергія руйнує. От якби хто читав оцю енергію, яка стоїть за тими словами, за словами, що задав людина запитання, оця енергія руйнує людину. І так, з такою енергією дуже багато людей живе, на жаль, і цю енергію потрібно відробляти. І нікуди людина від себе не дінеться, поки вона не відробить цю енергію. Для того, щоб пізнавати такі глибокі істини, не те, що словами передавати, а просто відчувати, потрібно бути перш за все чистим. Чистим не тільки там думками, а чистим своїм ставленням до світу. От ви своїм запитанням доказали своє ставлення до світу. Все, більше нічого. Ну, кожен... Давайте наступне питання. Ні, давайте я ще пару слів хочу сказати стосовно цього. Ну, дивіться, як з цієї ситуації вийти? От ви знаєте, що, наприклад, навіть в християнській церкві основні там якісь постулати треба багато разів повторювати, щоб вони дійшли хоча б до тої, ну, стадії людей того розуміння. Так, наприклад, там є такий символ віри, там, або «Отче наш», там, і що його повторюють безкінечно, і, в принципі, важливо, комусь щось відкривається в цьому контексті. Я би вам рекомендував ці передачі дивитися теж по декілька разів, тому що мозок сформує відповідний понятійний апарат, і тоді, можливо, до вас дійде і решта інформації, і енергії, яка там в цих передачах йде. Ну, від нього ще тут одне запитання, Ян, він питає, людини без егрегору немає, звільнитися від усіх егрегорів – це означає померти. Я би так і не сказав, що однозначно померти, але... Буквально два слова з цього приводу, я хотів би закінчити ці вже відповіді, тому що Миколи Пономаренко всі знання духовні базуються на тому, що викладає Ігор Каганець. Ви мене чуєте? І він іншого не знає і знати не хоче. Тому давайте...
Кесареву Кесареве, ну, а Слесареву Слесареве. Підемо далі. Тоді скажу про Ерегор. Знаєте, саме він добре сказав про смерть. Тому що основний егрегор людини – це її его. І саме от смерть, от саме людина, котра не може подолати своє его, її чекає. А вона йде туди. Вона йде туди. Так. Я тому кажу, давайте підемо далі. Ну, далі у нас ще є одне питання. Тут вчорашнє ми не встигли розглянути. Оксана Гришина нас питає, розкажіть про практику здихування та перегляду. Я думаю, що варто повторити цю практику взагалі. Це сама простіша практика така. Анатолій Ілліч, мабуть, її повторить. Можливо, треба викласти все-таки текстово якось її, чи окремо записати, можливо, вас як учителя. Я тоді сказав, мабуть, вона не бачила. Ця практика описана в моїй книжці «Трансперсональна психологія». Ця книжка висить у Фейсбуці, яку можна скачати і там прочитати детально. Мало того, я навіть проказував цю практику, ще раз можу коротко. Коротко, тому що не варто втрачати час на те, щоб повторювати одне і те ж. Практика перегляду – це практика, як здихатись тих проблем, які ти накопичив собі за своє життя. Будь-яка проблема – це, як правило, стрес. І от ці стреси відбирають у нас енергію. Відбор енергії тягне за собою, перш за все, ваше ослаблення. І духовне, і фізичне, і біологічне. Тобто ви становитесь слабкіші, а значить, швидше поспішаєте в могилу. Для того, щоб повернути ці енергії, проводиться практика перегляду. Я казав, як. Треба взяти, скласти список всіх стресів, які ви пам'ятаєте з сьогоднішнього дня і до дитинства, які ви згадаєте. І починається саме з сьогоднішнього дня стресу робити цей перегляд. Яким чином? Я казав, тиха кімната, бажано напівзатемнена. Уявити собі цю ситуацію, поставити, скажімо так, уявну картинку цієї ситуації і заплющити очі, і з минулого енергію забирати в майбутнє. Ліва сторона – це минуле, права – це майбутнє. Заплющуємо очі, починаємо вдих. Візуалізуючи картинку, повернули голову, видих. Ви нібито енергію забираєте з минулого, котрі там у вас відібрана, і віддаєте в майбутнє. Це працює візуалізація, це працює дихання, це працює ваша думка. Це цілий комплекс цієї медитації, яка працює, але з цієї хвилини пояснення вам важко зрозуміти. Я вже пояснював на одній з передач тут. Візьміть книжку мою «Трансперсональна психологія» на Фейсбуці, вона є, і прочитайте уважно, як казав Анатолій Коноваленко, 2, 3, 5 разів, і тоді ви, м'яко кажучи, в'їдете в цю систему і зможете працювати. Там вона розписана детально, на науковому рівні, а не на простому, як я зараз пояснюю. Так, і у вас тут ще одне запитання від нашого постійного дописувача Володимира Стешенка. Потрібно шукати зілля на людське божевілля. Отож, тому вживайте наше. Це дуже правильно. Стешенка я також дуже добре знаю, цього журналіста. Він досить твереза людина. У нього одна, ну я не хотів би говорити, але у нього одна проблема. Він знає тільки діда Петра. Здивлена і більше нікого знати не хоче, і це погано. А Шевченко казав як? Чужого навчайте, свого не цурайтесь. Так, дід Петро був прекрасна людина, прекрасним спеціалістом своїй справи. Але давав він інформацію на вашому рівні, бо ви б, якщо він говорив іншими словами, б не зрозуміли. Тому деякі не розуміють, що говорить Марія. І це дійсно так, вони не розуміють. Для мене це не проблема, для Анатолія це не проблема. Для когось термінології цієї навіть не знають. Поглиблюйте свої знання. Це перше. Стосовно вживати своє, це дуже правильно. Я на своїй сторінці вчора ввечері зв'язався з своїм товаришем із
ятвягом, справжнім ятвягом, котрий дає мені деякі знання, навчає дечому, і попросив, каже, розмісти статтю, як виживати під час коронавірусу. Я її повісив, читайте, на моїй сторінці є, там дійсно теза «Вживати своє» на першому місці. Ясно. Дивіться, на сьогодні у нас, значить, такі нагальні запитання вичерпані. Я думаю, що ми попросимо глядачів, пишіть нам ці запитання. Нам дуже цікаві ваші запитання, тому що з вами разом ми теж щось пізнаємо і разом з вами змінюємося. Сьогодні такий віршик хочеться, все-таки він вийшов, і хочеться зачитати там буквально одна хвилина, дві. Добре? В кожнім погляді музика духу звукорядом на свій мотив розвиває гармонію руху дивовижно здійсненних див. В кожнім образі своє надбання, кожне серце тріпоче в такт руху сонця, що світлом зрання розгортає священний акт світлотворень. Гуляє вістка про нарешті правдиві сни, що розбудять розсіяні мізки переспівом птахів весни. Розцвітуть в прийнятті усмішки, розсміється в любові земля, сила істини в дійсність заввишки дасть матерії нове ім'я. Ну, дякую вам всім за цю програму, дякую глядачам за перегляд. Пишіть нам коментарі, підписуйтесь на наш канал. Якщо ви захочете допомогти, ви все знайдете в описі до цього відео. Щасти вам усім! Дякую.